Період Азовсталі – це постійний дефіцит. Якщо коротко описати його, то це дефіцит в усьому, крім поранених і проблем. Далі, конкретно я 13 березня, командиром військової частини був відправлений на завод «Азовсталь» для встановлення взаємодії з... Там була відкрита точка прийому поранених, туди відправили наших хірургів, анестезіологів, які почали надавати допомогу. І ось, щоб налагодити взаємодію, визначити потребу, я ще 13 березня був відправлений на завод «Азовсталь», і, в принципі, з того часу почався мій відрік перебування на «Азовсталі». В березні, 16 числа, російськими військами був нанесений удар по військовому госпіталю, і функціонування госпіталю в його штатних приміщеннях вже було неможливим. Тоді госпіталь був розділений на дві частини. Частина людей була на завод «Азовсталь», а частина людей була на завод імені Ілліча, оскільки це було два великих осередки, зосередження сил і засобів, які обороняли Маріуполь, і кожному з них потрібно було медичне забезпечення хоча б на рівні стабілізаційного пункту. І саме силами госпіталя були організовані дві таких структури, які одна допомагала на «Азовсталі», інша на заводі Ілліча. Це постійний дефіцит. Якщо коротко описати його, то це дефіцит в усьому, крім поранених і проблем. Медикаментів мало, лікарів мало, поранених дуже багато. Їжі, води обмаль, місця навіть для пересування стає все менше і менше. Хоч ми і знаходились в одному з найбільш захищених бункерів, оскільки для поранених відвели нормальний глибокий бункер, але в ході бойових дій він був пробитий тричі. Першим попаданням в наш бункер нам завалили вихід основний. І ми змушені були користуватися лише запасними, там був обмежений простір і важко було доставляти поранених. Зато другим нам пробили стіну і зробили додатковий вихід. Якщо згадувати «Азовсталь», це конкретно, чим мені найбільше запам'яталося, це те, де я міг бути корисним. Був прокладений повітряний міст з Великої Землі, як тоді вже казали, з Великої на Малу, на «Азовсталь». І я, як один з тих, хто мав досвід аеромедичної евакуації ще з давніх часів, бо з 18-го року була налагоджена схема, коли ми важких пацієнтів могли передати авіаевакуацію в високоспеціалізовані заклади надання медичної допомоги. То мене якраз таки визначили як особу, яка буде брати участь в аеромедичній евакуації вже з заводу «Азовсталь». І я пам'ятаю цей самий перший борт, який ми всі так дуже сильно чекали, бо ніхто не вірив, що це можливо. Оскільки місто вже в кільці, воно повністю блоковане з усіх боків. Ми знаємо, що перед нами величезна лінія фронту з декількома лініями блокпостів, з ешелонованою, вже налагодженою обороною. Ми вже знали, що були спроби сухопутно прорватися, але вони зазнали невдач. І, чесно кажучи, ми не вірили, що можливо пробитися якось на «Азовсталь». Але, на наше щастя, знайшлись люди, знайшлись сміливці, які змогли організувати і втілити в життя цей так званий повітряний міст в Маріуполь. Ми змогли віддати найважчих поранених, які потребували невідкладної медичної допомоги, і їхнє подальше перебування в наших умовах з обмеженою можливістю надання високоспеціалізованої допомоги могли привести до їх загибелі. Ми змогли віддати цих пацієнтів, щоб їх життя було врятоване, а натомість ми отримали вантажі, які були життєво необхідні всім оборонцям «Азовсталі», бо там були засоби зв'язку, там було озброєння, на другому борті це були медикаменти, яких було обмаль і яких дуже потребували якраз таки наші лікарі для надання допомоги в тих умовах.
Так, це дійсно було схоже на пекло на землі. Я ж кажу, там на Азовсталі обмаль було всього, крім поранених. Наш бункер був розрахований по планам, які там ще за часів Радянського Союзу були написані, що бункер міг розмістити 60 людей всередині. Менше 300 на бункері Залізяка ніколи не було. Тобто змінювались, були створені точки, куди ми могли перевезти легкопоранених, які не потребували постійного медичного лікарського догляду. Тобто можна було, щоб їх там оглянули і далі супроводжували фельдшер-медсестра, зробили якісь перев'язки. Таких людей ми відправляли, були створені додаткові точки накопичення таких поранених. У нас залишалися лише важкі, але їх кількість менше 300 ніколи не падала. Я їх, як зараз, пам'ятаю. Коли вони рядочком один біля одного, ряд біля ряду, щоб просто все місце, яке можна було використати, його використовували максимально ефективно, залишаючи лише проходи, щоб можна було пройти і пронести ноші з новим пораненим. А все решта – це люди, які лежать на землі, на якихось там піддонах, підставках, ліжках, матрасах, але все кругом закладено, кожен потребує допомоги, тому потрібно ввести антибіотики, тому потрібно ввести знеболюючі, того потрібно брати на повторну операцію, цьому потрібна перев'язка. Розділено це все було на зони, бо до останнього намагалися якось це впорядкувати, кожному присвоїти номер, чітко знати, хто в тебе є, з чим лежить і коли йому що потрібно зробити. Операції тривали довго, операції були складними. Особливо стало складно, коли одним з вибухів було пошкоджено приміщення, яке використовувалося в якості операційної, і хірургам довелося оперувати вже в зоні, там, де лежали пацієнти, що відсилало нас до часів зародження медицини, коли були анатомічні театри, і коли там хірург весь такий поважний, людина у нього на столі, і довкола сидять там ординатори, студенти, колеги і дивляться, як це проходить. То у наших хірургів такими глядачами були інші пацієнти, які дивилися, як проводять операції. Бо, на жаль, іншого способу максимально досягти якихось... Вийти з Азовсталі варіанти небагато. Вийти вже було неможливо. Я знаю людей, які розписували собі плани, як би можна було вийти з Азовсталі, там шляхи висування, що з собою потрібно мати. Але це зазвичай були місцеві і люди, які мали специфічну підготовку, які були впевнені, що вони зроблять. Але і ми залишалися з пораненими. Тобто такої ідеї, що от кинути всіх і сказати до побачення, якби не було. Чи думаю я, що можу потрапити в полон? Так, ці думки були. Мабуть, в мене така перша думка промайнула ще 13 березня якраз. Єдине місце в нашому шпиталі, де можна було зловити хоч якийсь зв'язок, це був 5-й поверх нашого терапевтичного корпусу, а з нього якраз відкривався вигляд на Азовсталь. Я отримав наказ, що я маю туди їхати. Я піднявся нагору, зателефонував дружині і кажу, що я пересуваюся в більш спокійне місце, в бункер, він більш захищений, і якраз дивився, як літаки ланка за ланкою накривають бомбами Азовсталь, там купа диму. По карті Маріуполя я вже подивився, що Азовсталь – це такий напівострів, висунутий до моря, і в якому легко перекрити доступ до іншої частини місця. І по факту я розумів, що це швидше всього буде квиток в один кінець. От тоді промайнула думка, що можливо буде полон, хоча вона лише промайнула і дуже довго ще зберігалася ілюзія, що можливо проб'ються, можливо досягнуть якогось іншого рішення, бо вже перебуваючи на Азовсталі, ми неоднократно чули, що там
пропонував і президент Туреччини відправити якийсь конвой, щоб забрати поранених, забрати некомбатантів. І під егідою Папи Римського також якась місія збиралась, щоб доставити корабель і забрати некомбатантів і поранених тих, хто фактично не може, тих, кого фактично не можна брати в полон. Тоді ми ще вірили, що є такі речі, як Женевська конвенція про права військовополонених, про правила поводження з військовополоненими, що є градація комбатант, некомбатант. Згодом ми дізналися, наскільки це все є вигадками, якщо дивитись з боку росіян. Але коли альтернативою цьому є смерть, то зрозуміло, що краще полона, ніж смерть. Хоча були люди, які вважали, що краще загинути,